пішли зі мною. Шановні, я не знаю, що відбуватиметься. Зараз запитаємо нашого старого знайомого. Ну, настільки старого, щоб старим назвати його. Слава Україні! Хотів спитати, що тут відбуватиметься, там вже не знаю. Та ще до Чернякова, по його. До нього? Да, його помучить, там буде Юлі. Щас, щас помучим. Слава Україні! Дозвольте запитати, що відбуватиметься? Ну, приїжджає лідер нашої партії Олег Тягнебок. Ага. На зустріч з партійними активами і прихильниками Полтавської обласної організації «Голос Свободи». Яке головне питання його приїзду? Є якесь? Він озвучив, ні? Ну, питання як? Він зараз робить турне по всій Україні, об'їжджає всі обласні організації в зв'язку з тим, що пройшли вибори, але ну, був період пандемії, у нас не було ні зустрічей нормальних, нічого, ми не могли зібратися всі. Uh-huh. Зараз він об'їжджає, хоче почути наші проблеми, розказати ситуацію політичну в Україні, uh-huh. що буде, як ми там бачимо наші шляхи дальшого uh-huh. розвитку партії і тому подібне. Пане Олеже, можна прохання один до вас? Можна. Йдемо, товариство. Одне єдине прохання. Будь ласка, для YouTube-каналу «Бабайга проти» прорекламуйте вашу партію і скажіть, будь ласка, чого саме за неї повинні голосувати виборці на наступних виборах? Ну, до наступних виборів ще є далеко. Але, однак. Чому саме? Однак. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – це є партія українців, які сповідують ідеали національної і соціальної справедливості. Цього року буде 30 років, як створена наша політична сила. Наше політичне довголіття, воно якраз підтверджує, що такі партії, як «Свобода», а ми є чи не єдиною ідеологічною світоглядовою партією, потрібні для українців. Ми зберігаємо свої позиції, ми завжди є на захисті національних інтересів українців, ми захищаємо українців, коли створюються відповідні проблеми, чи в центрі, чи на місцях. І ми завжди є серед людей. Ми не є партія олігархічна, ми не є залежні ні від яких грошовитих мішків, ми є партією середнього класу. Тому ті люди, які підтримують «Свободу», потім мають таких депутатів, які відстоюють їхні інтереси. І в переважній більшості вони задоволені цими депутатами. Ми пишаємося, що «Свобода» має багато мерів, зокрема там Івано-Франківська, Тернополя, Хмельницького, які по декілька разів переобираються, а люди не будуть підтверджувати і підтримувати тих, які не виконують своїх зобов'язань перед громадою. Стосовно ринку землі, який запрацює, мабуть, з 1 липня, наша позиція всім відома, ми її також доносимо до нашого виборця. Але на вашу думку, які дії повинні бути от для тих самих простих фермерів, які не сприймають цей ринок землі, але їх зараз загонять в таку ситуацію? От як ви думаєте, як вони мають вчинити? Ну, руки, звісно, що опускати не можна, але на превеликий жаль, тоді, коли було потрібно проявляти свою активність, коли треба було приїжджати до Києва і блокувати роботу парламенту і не давати можливості ухвалювати тих законів, думали, що це якимось чином минеться. А тепер, коли вони під покровом ночі спочатку проголосували за так званий злочинний ринок землі, бо це не ринок в класичному розумінні, це просто тупа схема розкрадання української землі. Плюс, коли вони ухвалили декілька тих допоміжних законів, які дали можливість фактично дерибанити українську землю і іноземцям, і особам без громадянства, які фактично поставили українського селянина, українського фермера в ті умови, що вони втратять найдорожче, що в нас є, від діда, від прадіда, це нашу святу українську землю. Тому я все одно вважаю, що будь-які закони, які ухвалює парламент, можна змінити. Для того потрібна нова влада, яка, сподіваюся, вже найближчим часом прийде, бо можуть бути і дострокові вибори в український парламент, але ті українські фермери мають чітко розуміти, кого вони мають підтримувати, або формувати свою
якусь політичну силу, яка буде відстоювати їхні інтереси, інтереси середнього класу, інтереси українського фермерства і заходити в парламент, або підтримувати, наприклад, Свободу, яка, якщо б мала фракцію в парламенті зараз, і це, як показав час періоду, наприклад, 14-15 року, коли хотіли, активно хотіли після революції ввести ринок землі, але ми цього не допустили і навіть не ставили питання на голосування. І, відповідно, аналогічна ситуація може бути зараз, коли прийде нова влада, можуть ті всі закони бути скасовані. По-перше, ті закони ухвалювалися не в інтересах українського селянина, не в інтересах української громади. Вони ухвалювалися з порушеннями, грубими порушеннями української конституції, і вони ухвалювалися через цілу низку фальсифікацій. Розказували, що Україна йде по шляху там Північної Кореї, чи там Гватемали, чи ще якоїсь іншої нерозвинутої країни, і ніби що всюди там, де існує ринок землі сільськогосподарського призначення, то всюди вони заможно живуть. Але чомусь в Канаді 93% земель контролює держава. Вони не є, скажімо, приватною власністю. Чомусь в Ізраїлі 91% земель не належить приватникам. А чому тоді вони нам ставлять питання, щоб ми продали нашу землю? Тим більше, що ми ж про що говоримо? Ми говоримо лишень про землю сільськогосподарського призначення, та, яка залишилася ще під контролем української громади. А це є всього-навсього 26%. Всього-навсього, тому що після розпаювання земель колгоспів 72% земель сільськогосподарського призначення вони перейшли в якості паїв до людей. Тобто це є приватна власність, і ніхто того не заперечує. Якщо людина, на нашу думку, хоче продати цю землю, хоче продати свій пай, вона може його продати. Але ми вважаємо, що вона може його продати тільки державі в особі земельного банку. Має бути створений державний земельний банк, і, власне, тільки через нього можна проводити оцей процес. Це не можна продавати іноземцям, не можна продавати особам без громадянства. Так, цю землю можна давати в спадщину. Може передаватися через родинне успадкування. Але отак, так як зараз хочуть зробити, коли фактично крупні олігархічні агрохолдинги в українців, користуючись навіть тепер вже новим законом і тим новим правом, поскуповують землю, і українців залишать з нічим, ну, для нас це буде великою катастрофою. Прошу дуже, земля під об'єктами нерухомості, присадибні земельні ділянки, та продавайте кому хочете, тільки має бути той врегульований процес. Навіть ті паї, про які я вже говорив, так само, можна ж їх продавати, там, передавати в роди, в спадщину там, чи ще щось інше. Але отих 26% земель сільськогосподарського призначення, які дуже часто зараз незаконно переводять цільове призначення в землі не сільськогосподарського призначення, їх потрібно зберегти. Ще один такий дуже важливий момент, що тими законами, які вони ухвалили, вони дозволили фактично закрити справи, коли незаконно землі розкрадалися і привласнювалися. Тобто навпаки, їм потрібно було повернути ті всі історії і притягувати до кримінальної відповідальності всіх тих, які приписували собі землю і фактично незаконно крали цю землю, нашу українську сільськогосподарську землю. Але тими законами вони фактично закривають то питання, і всі ці порушники законів виходять сухими. І я бачу, що є значна частина представників селянського фермерського руху, які підтримували лінію Офісу Президента. Можуть бути трагічні наслідки всього цього, хоча я вірю все-таки в те, що спільними зусиллями вдасться повернути все в правильне русло. Совєтові обізвали фермера Кургульом, так? Ну, але це є основа фактично українського села. Це є фактично працьовита людина, яка своїми руками заробляє на себе, на свою родину, яка сплачує відповідно податки. І дуже часто фермер український, класичний фермер, чи там куркуль в доброму розумінні того слова, він є незалежним. От він не хоче залазити в політику, він, мовляв, от я сам себе зможу захистити, але боротися проти політиків від влади без політики є глупо просто. Тому ми вже маємо такий досвід і Майдан афганців, і Чорнобиль. І податковий мандат, і так далі. Тобто, це ж навмисно. Це ж навмисно закидується. Ми пам'ятаємо, коли нам закидали прапори. Це ж навмисно закидається тема. Ми ніби ваші вимоги підтримуємо, але без політики. І відповідно, з одними політиками борються без інших політиків. Пане Олеже, ми не були бабою, не задали провокативне запитання. Ви олігарх чи багата людина?
Я ні не олігарх, ні не багата людина. Я, в принципі, я належу, скажімо так, моя родина належить до середнього класу, причому не зараз, а й завжди. У мене батько був відомим спортивним лікарем, моя мама фармацевтка, тобто, в принципі, наша родина ніколи не була там особливо заможною, але, скажімо так, отак, більш-менш представники середнього класу ми завжди були. А олігарх – це є влада, гроші і кримінал, от об'єднання от тих всіх факторів. І медійні ресурси. Ну, і медійні ресурси. Я не є ні не кримінал і ніколи не був, і великих грошей в мене ніколи не було, ну, і я не є ніякою владою вже давно.